Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така. Сьогодні знову будемо говорити не тільки про війну, не тому, що у нас там ніякого затишчя, насправді, повірте мені, на фронті нема, але, напевно, все-таки треба говорити про те, що відбувається з тими всіми речима, без яких, в принципі, неможливе існування будь-якої країни, будь-якого народу. Тобто це той самий культури, так, друзі, уявіть собі. Конкретно поговоримо сьогодні про театри. Тому що це теж дуже важлива історія, насправді, і я навіть не буду пояснювати, чому це очевидно, мені здається, будь-якій нормальній людині, оскільки це важлива історія. А сьогодні, тим більше, у нас дуже цікаві гості, тобто люди, які можуть дуже багато про все це розповісти, тому що це фактично керівник одного з театрів і керівник літературної, так би мовити, частини одного з театрів. Я не знаю, тоді це, знаєте, як президент і прем'єр-міністр до нас прийшли. Ви розумієте. Хорошо сказав, да? Так? Керівник, так сказати, керівник і керівник виконавчої влади. А якщо серйозно, то у нас сьогодні в гостях директор та художній керівник Київського академічного театру «Льок» Ігор Гули і пані Веста Гунченко. Але сьогодні вона не в ролі стендаперки, а сьогодні вона в ролі того самої керівниці і, власне, літературно-мистецької частини цього театру, якою вона, до речі, теж є. Добрий день, пані та панове. Добрий день. Дякую, що прийшли, і сподіваюся, що зможете піти. В хорошому смислі. Якщо серйозно, то напевно, давайте з такого широкого питання розпочнемо. Я так розумію, що театральне життя, слава Богу, воно, в принципі, майже не завмирало, не дивлячись ні на що, і воно потихеньку навіть починає, я б сказав, навіть непогано розвиватися, чи ні? Розкажіть, будь ласка, що відбувається і в Києві, і взагалі по Україні? Я можу сказати про Київ, те, що трошки завмирало, тому що під час, коли було повномасштабне вторгнення, перші, мабуть, місяці два чи три, все так завмерло. Взагалі нічого не було, логічно. Взагалі нічого не було, і якось всі ж не розуміли, що далі буде, як воно буде. Потім якось поступово розкачалися, і зараз війшли, якщо це можна сказати, не в нормальне русло, а, мабуть, у воєнне нормальне русло. Якби для воєнного стану нормальне русло, скажімо так. Це як? Це значить, що є вистави, це значить, що є глядач, це значить, що... Зали повні чи ні? От цікаво. У нас повні. Що ви ще сказали? Да. А у конкурентів ні. Так, чекайте, це ж можна перевірити. Я жартую. Це можна перевірити. Але не така кількість вистав, як було до повномасштабного вторгнення, звісно, не така кількість глядачів, не такі можливості по випуску нових якихось масштабних робіт і прем'єр. Тобто, це відчувається досить сильно. Багато є співробітників, які пішли в Збройні Сили України, багато є співробітників, які виїхали за кордон, і так далі. Тобто є своя особливість. А скільки виїхало за кордон, пані Веста? Ви як керівник літературно-мистецької частини маєте, напевно, теж знати. Ви ж пишете, знаєте, що я так розумію, що це в відділі кадрів краще знають. Але... Я думав, що ви думаєте під якогось актора одразу. Там. Є якась суттєва досить кількість людей. Просто зараз це вже не так актуально, а був момент, коли дійсно просто виїхали люди. Да, і... Тупо не було кому грати, не? Спочатку не було що. А потім грали ті, хто залишився, і ми адаптувалися. Ми почали взагалі з одної вистави, з якої ми поїхали в метро виступати. Ми були перші, хто як театр поїхали ми на станцію метро Героїв Дніпра. 2 квітня. Прям дуже рано. Але це була вистава на двох акторів з малими маленькі декорації. І поступово їх збільшувалася кількість. І потім вже коли ми укриття зробили вже в театрі. Так, найпростіше укриття ми обладнали, і ми відкрились у кінці жовтня 22-го року. А до цього поневірялися по Ахмеддє там всяким, їздили, на благодійні більше виїзди, бо заробляти, Дуже болюче питання, враховуючи, що це театр «Ляльок», і все-таки основна аудиторія – це дітки. По вашим відчуттям і підрахунку, дітей стало більше, менше? Дітей стало менше. Я маю на увазі не порівняння до 24 лютого. З 24 лютого я маю на увазі. З 24 лютого. Є такий момент, що спочатку їх було мало, тобто влітку. Потім, коли осінь у нас вже були ці обстріли, пропадання електроенергії і так далі, то зовсім теж було так. А зараз вже побільшало дітей, зараз повертаються з-за кордону, або Західної України, де були. І зараз дітей стає більше, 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 і ми бачимо, і приходять, і готові батьки. Батьки спокійніше відносяться до того, що вони з дитиною кудись підуть. Якесь буде дозвілля. Бо раніше це був великий стрес для батьків. Ми дзвонили, казали, приходьте. Ой, та це центр міста, бо ми на Грушевського 11 знаходимося. Урядовий квартал, куди ж ми з дитиною підемо, а якщо що, а якщо це. Зараз трошки вже поспокійніше стало, люди звикають до того.
Ну, а я, до речі, якщо дивитися на, наприклад, наших підписників в соцмережах, да, от відгуки, які вони пишуть, ми бачимо, що недостатньо дозвілля для дітей. Так. 100%. Його мало, не все працює, і тому дуже... Ну, цей театр взагалі любили завжди, да, і ми коли прийшли, в нас... Ну, перша була успішна новорічна кампанія, коли 3600 було рік до цього на Новий рік, а у нас 12 тисяч глядачів, уявіть собі, за трошки більше, ніж за місяць пройшло. І навіть, ну, на цю новорічну, звісно, не стільки було, але при цьому і не стільки виставило. Ви вже уявляєте, що це жнива, да, Новий рік. Але ходять, і зараз прям наш театр дуже люблять. Але і в інші ходять, там, в Тюги, навіть є ще театр Ляльок, але все одно не вистачає. Раніше було набагато більше розваг для дітей. А діти — це діти, знаєте, вони спочатку злякалися війни, а зараз, ну, вони хочуть жити, і батьки вже хочуть, щоб їхні діти розважалися. І, ну, є потреба. Є потреба. Я от вас хотів спитати взагалі, ну, прям дуже цинічно може прозвучить, але на великому рахунку, от зараз, враховуючи, що там в купі торговельних центрів чогось нема, там якісь ігроленди, щось, куди там діти дуже любили ходити. От чи нема у вас відчуття, що насправді війна, особливо в Україні, стане ще таким додатковим поштовхом цікавості до театрів, і театрів ляльок, і в цілому театрів, чи ні? Бо люди, розумієте, грубо кажучи, ну те, що ви сказали, мало розваг, а театр-то є, він нікуди не подівся. І тим більше людям треба якісь емоції живі, і от вони, прямо тут на вісні руки. Хотілося б, щоб було так. Ну поки це так не... Хотілося б, щоб було так, ну розумієте, похід в театр... То є певний, мабуть, ритуал, який там є, або є в сім'ї, або немає. Це як певний культ. Да? Тобто, якщо сім'я сповідує ці цінності, і діти ходять в театр з дитинства, або батьки ходять на дорослі вистави, то, звісно, вони дитину поведуть. Якщо ніколи не були ні батьки в театрі, ні бабусі, дідусі, то і дитина, мабуть, навряд чи туди потрапить. Може, лише якщо не буде от якогось ігроленду або якоїсь там такої, да, якогось іншого ентертейменту, то якби щоб розважити дитину, хай вона піде в театр. Який там найближчий, он цей найближчий там такий. То от давайте сюди прийдемо, там купимо квиток і там подивимося вистав. Тобто, якщо просто, ну, трошки може зміниться мислення, воно зараз змінюється, ми починаємо... Принаймні, люди бачать, скільки здивування, коли вони приходять, кажуть, я останньо, от ви були в театрі «Ляльок» колись? У себе в місті, ну, в Києві? На виставах, чесно, ні, звісно, був всередині, я маю на увазі, на виставах не був, ну, бо я якось думав, що, напевно, я вже трошки не цільова аудиторія. А от більшість людей каже, я в театрі «Ляльок» був в школі, нас кудись водили, і потім вони потрапляють в театр «Ляльок», а нас, ну, у нас є і дорослі вистави, не так багато, менше, але от зараз і «Нейдеця» вийшла, і люди просто такі, театр «Ляльок» так виглядає. Ну, тому що вони уявляли собі, що вийдемо, значить, так отут шкарпет, стоїть, тут шкарпетка, значить, а насправді, ну, це великий світ, дуже різних ляльок, дуже різних взагалі можливостей, і це може бути супермасштабно, наприклад. І класно, що дійсно, і діти обожнюють театр «Ляльок». Ну, дітям взагалі подобається театр, і всі батьки, які приводять дітей в театр, потім проводять ще. Ще, так. Більшість дітей жива. От то, що ви кажете, жива емоція, і те, що це неповторна історія, і все таке, ну, воно прям, діти це відчувають дуже круто. Та й дорослі теж, якщо, ну, якщо не буде травми театру, якщо не прийдеш випадково на щось дуже погане. На театр рускої драми? Ой, рускої драми, все, я мовчу. Ні, так, вже він, його ж нема більше. Ну, вони нарешті, до речі, бачите, стали, ну, театр все-таки Лесі України. Так, давайте про це окремо я вас попитаю. Давайте все-таки про ваш театр, тому що це дійсно цікаво. Пані Веста мені там скинула, значить, оце обов'язково спитати. Ну, я питаю. Про п'єсу, я жартую. От так от. Ні, насправді, без жартів, мене дуже зацікавило, коли ви розказали, що ви поставили «Енеїду» в театрі «Ляльок». Розкажіть, будь ласка, що це таке? Це, мабуть, не мабуть, а наймасштабніше дійство, яке було в цьому театрі взагалі. «Енеїду» в театрі «Ляльок». «Енеїду» в театрі «Ляльок». У нас була колись «Енеїда» в театрі «Ляльок», в цьому саме театрі, але це був 1900, здається, чи 82-й рік, чи 79-й, я точно не пам'ятаю. Мене ще не було, я не пам'ятаю. Мене теж, тому я тільки можу пересказувати. Але то була чисто лялькова така вистава ляльки. Тобто, от ця ширма? Ну, майже, може інакше. Я бачив фотографії, бачив якісь відеозаписи, майже. А тут виникла ідея, тому що ми подумали, по-перше, нам допомогли наші німецькі партнери Гьоте-інститут. Це був грант, тому що, як я казав вище, у нас, ну, зараз нема можливості видавати такі огромні, ну, такі проєкти, робити їх, продукувати. Ми написали до Гьоте-інституту, вони виставили на Фейсбуці, на сторінці, про те, що є стабілізаційний фонд Гьоте-інституту, де на підтримку української культури під час бачення. Я цей грант бачив, я розумію, про що ви говорите. Так, так. І ми туди написали. Ну, думаємо, ну, що ні?
Спробуємо. Ну, як написали, отакий проєкт, ну, ми такий туди проєкт, написали. Да. Писали ви, напевно, да, да? Я так сказав, да, пані Веста, так? Пані Веста написала, так. Да. Ну, сам факт, бухгалтерія порахувала, всі цеха порахували, все це ми звели докупи і подали. І ми, мабуть, ну, мало сподівалися на те, що ми переможемо, тому що ми розуміли, скільки, ну, скільки є взагалі людей, взагалі якби театрів, яким це потрібно. Тільки не всі мають мозок і бажання просто сісти і скласти заявку. Це по-перше. Це головне. Це головне. Насправді. Ну, по-перше, це дуже складно. Ну, це складно. Але, ну, але ми ж не знаємо. Вони там, як, вони їх досить багато роздали, наскільки я розумію. В них там, типу, він такий досить великий був цей фонд. Але поки що ми... Я не бачила, принаймні. Зазвичай це там обов'язок позначати, ставити, що це Гьоте-інститут. Можна перевірити, хто вже реалізував проєкт. Ну то ладно, не суть важливо. Ви краще про вашу ідею. Ми, виграли цей грант. Ми виграли цей грант, і ми почали дуже так, ну, так важко працювати над тим, над реалізацією проєкту, тому що це якраз була осінь, це якраз були безкінечні обстріли, це якраз було безкінечне відключення світла, води, ну і так далі, все, що у нас було в Києві. І то був виклик. То був виклик такий. Ну, але ми якось так вирішили, що ну якось весь театр якось згуртувався навколо цього, і ми почали плекати. А скільки у вас людей взагалі в театрі, якщо не секрет, працює? 103 людини. Дефіла, я вам скажу. Людини. Ну це, типу, з усім персоналом, не тільки актори. Ні, це весь персонал. Це не просто тільки актори. Це, до речі, помилка вважати, що... Театр — це тільки актори. Да, актори — це, ну, навіть не половина, тому що все... Це ж все якось треба забезпечити. Ми любимо наших акторів, як ми звісно, там все круто, вони молодці, але в театрі це, ну, багато, дуже багато людей. Це велике підприємство. Головна людина — це буфетчик, шучу. Ні, одна з ключових. Коротше, ми, значить, це виграли, почали це робити. У нас є геніальний головний художник Микола Данько, який запропонував дуже талановите рішення через маски, через катурни, через таку... Ну, таку давньогрецьку, римську таку тематику вирішення цієї Енеїди. Режисер підхопив цю ідею, і взагалі почався репетиційний процес, але це було дуже багато артистів нам потрібно було. Тобто, мабуть, людей 20 чи 20. Ну, Енеїда ж вона, да, там багато. Там масштаб. Дуже багато. У нас деякі артисти грають по дві ролі, по три, по п'ять. То там магія театру. Хтось перевдягається, хтось там, хтось в масці, хтось не в масці. Ну, і... загалом у нас вийшла велика вистава 2.20 з антрактом. Ого. Це... Діти висижують так довго? Висижують. Вона динамічна. Всі кажуть, да, всі кажуть, що не помічають. Вони не потім помічають. Виходять такі, ого, скільки ми сиділи, клас. Нічого собі. Да. Да. Тобто, і це вийшов такий масштабний проєкт. Він, це синтез, це то, що я, про що я мрію, то, що я хочу, щоб який був театр ляльок, щоб він був синтетичний. Тобто не те, що ми тільки казали ширма і тя-тя-тя. Ну, да, да. А щоб це був Маппет-шоу, да. Да, Маппет-шоу. Ми Маппет-шоу хай залишиться якби як класика, хай це буде. Це не наш... чіпайте Маппет-шоу. Ні, ні, ні. Я фанат, якщо я зразу кажу. У нас нема Маппет-шоу. Ну, якби вінтаж такий хай буде. У нас є такі чудові вистави. Це «Троє поросят», це там «Котик і півник», це там, ну, якби є ці вистави. «Котик і півник» — це прямо як про нашу політику. Ну, ладно, не буде. Вона дитяча. Але хочеться синтетичні якісь вистави, такі ось, як Енеїда, які, ну, там є багато сцен боїв, є багато, ну, дуже крутих, цікавих рішень. Слухайте, ви приходьте до... Так, ви приходьте. А мова, от я хотів спитати, ви мову якось, до речі, міня, ну, я маю на увазі, ну, тобто, от прямо в оригіналі чи трошечки адаптували? Сценічну адаптацію написала пані Веста. От я чому і питаю. Так, сценічну. Ні, мова не міняла. Вообще, тобто, чистий оригінал. Основа адаптації була в тому, щоб з цих шести пісень, які Котляревський там у Вергілія 12, Котляревський залишив 6, неможливо все це поставити і про все розповісти і все таке. І тут питання того, що яку історію ти хочеш розповісти, і через це ти ніби висвітлюєш якісь частини, залишаєш їх. Ну, і важливо зробити цю, скажімо так, історію послідовною, да, щоб можна було зрозуміти, що там відбувається. І це найбільша історія, ну, що вирізати, що залишити. Вийшло так, що дещо ми додали, причому думка була моя, ну, тобто, тому що ми розповідаємо цю історію як історію становлення українського народу. Точніше, ну, метафорично, да, тому що от подорож від зруйнованої Трої до побудованого Риму — це не тільки фізична подорож, а подорож
ну, будування чогось, да? Троянці спочатку просто отак тіліпаються по морю, з дідоною 2 роки там п'ють, гуляють, все таке, да? І тільки боги їх постійно направляють або заважають їм. І вони починають перемагати тільки тоді, коли вони приймають на себе цю відповідальність і починають діяти самостійно. Да? І в цей момент все змінюється, і вони стають справжніми героями. А це шлях героя, так не буває, да? Щоб ти, хтось тебе направив, і ти став героєм. І от на це ми ставили ставку, да? І хотіли зробити таку. А він для дорослих аналогію. Чи для дітей? Чи він для дорослих. Це тільки для дорослих, так? Для дорослих, ну, діти, 14+. 14+. Тобто підлітки, звісно, для дітей, ну, по-перше, нічого не зрозуміло. Ну, да, я... Музика епічна, знову ж таки, це і пекло, це і еротичні сцени. Це, ну, це... Та вони 8 років, вони більше бачили, ніж був 30, пані Вєсна. Що, господи? Ні, так дітям, так. Ну, якщо... 90% трафіку це порно, йо-моє, що вони зробили? Нас засудили. Нас засудила тільки одна людина, да, і це була цілком доросла людина. Серйозно? Яка сказала, боже, у вас на мироті, яка що відбувається. Боже мій, а які були претензії? Ну, головніше, що що? Ну, що є аналогія з українськими військовими. Да. І як ви могли? Да. Вони там, значить, п'ють і, типу, торкаються жінок. Ми такі, ну, вони монахи, ну, тіпа, це ж живі люди. Проблема була в тому, що п'ють і торкаються жінок. Так. Ну, як у Котляревського, да, вони коли і? У Карфагені. А в чому проблема? Я не знаю. Українські військові не п'ють і не торкаються жінок. Так, ось це було головне. Ну, насправді, це сакралізація ЗСУ, яка відбувається людьми, ну, це дебілізм. Як роблять люди. Так, вибачте. Ну так я не можу сказати. А я можу, але... бо це дебілізм, це не сакралізація. Яка сакралізація? Причому тут? Ну, сакралізація, але це роблять люди, які не були на фронті, не були на нулі, і якось там собі уявляють, як 1 200 000 людей, взагалі отак от там, значить, світі, в окопі, сортують сміття, да? Значить, не цілуються і не п'ють. Тобто вже, ну, до Енеїди претензії вже є, да? Тобто вже теж плохо, да? Нізя. Ну, тобто Котляревський, да, да. Ну, плохо. Він, напевно, теж був... Да. Ну, хоча насправді це хороший знак. Якщо взагалі виникає дискусія, навіть така, да? Ну, тобто, ми-то зараз живемо в такий час, коли українці надчуттєві, да? Надчутливі, точніше. І, а дехто гіперчутливий, і він прям бачить образу повсюди, да? Такою, зрадонька, як ви могли. Ну, що насправді, ну, правда, цікава вистава. Я, чесно кажучи, мої знакомі військові сказали, що навпаки, ми відчули, що це... Ну... Так, йо-моє, вже до Котляревського придовбатися, це треба... Не. Я прям аплодую цій людині, це треба вміти, реально. Це талант. Ще й Котляревський вже щось для те зробив, господи, а він то що? Ладно, ні, вибачте, просто ви мене прям трошки здивували, звісно, вони п'ють і торкаються жінок. А куди писали? А це як було? Це скарга кому? Напевно, Міністерство культури чи кому? ЖЕК! Ні, так а в чому претензія? До вас була претензія чи до кого? Що треба робити? Ну це був крик. Крик душі. Тобто зніміть цю паскудь там, чи що, закрити п'єсу, що хотіли? Ні, просто скоріше висловилася людина, що це... Вообще, так. Ні, гадіться, не можна. Такий театр нам не нужен. Це не Ірина Фаріон була, ні? Ні, не вона. А шкода, тут скандал був би красивий, я вам скажу дуже. Ну, до речі, про цю п'єсу от дуже цікаво зрозуміти один такий момент. А ви ще плануєте таку українську класику робити, ну, от, продовжувати? Чи це тільки одноразова акція? Ми плануємо взагалі, то ми зараз перероблюємо репертуар взагалі в цілому, вводимо на якісь нові бачення якихось вистав. От ми плануємо зараз випустити «Дюймовочку», наприклад. Але зовсім інше рішення, не дуже таке не традиційне і якби не стандартне, тому що це буде цікава вистава для дітей, звісно, це та наша «Дюймовочка» класична, але це буде цікаві рішення, сценографічні, взагалі якби такі режисерські ходи. Теж саме плануємо «Чарівник країни Оз» мюзиклом зробити. Ну, це круто. Який буде теж, ми це на початку сезону, в вересні місяці плануємо відкритися цим, а далі будемо дивитися, тому що зараз, ну, на жаль, важко планувати щось наперед. Тобто... Ой, Ігор Сергійович, а можна я смішну історію про Оз розповім? Ну, якщо вона дуже смішна, то розповідайте. Так, да, ну вона смішна. Ми почали готувати цю, там дуже крута ідея п'єси, угу, за мотивами «Чарівника країни Оз», угу, дуже крута, і це буде, ну, виглядати, до речі, вам буде цікаво, да? Там буде телевізійне шоу? Так, так. Я, ну, не працюю на телебаченні, одразу кажу. Я працюю на радіо. А те, що ви зараз на телеку бачите, ну, тим не менше, цікавить, там формат ток-шоу, і це буде цікаво дивитися, да. Але почали готувати це до повномасштабного вторгнення. Угу. І це ж «Чарівник країни Оз». І наш художник, він робить цю студію, в якій, значить, працює наш ведучий, і робить, ну, логотип студії, класний. Там, значить, літера О як коло, і всередині Z.
І це стоїть, у нас навіть макет такий стоїть. Да. І починається це вторгнення. І десь за два тижні приходить наш, значить, художник і такий: «Господи, це що ж я таке зробив? Це ж я...» Я не знаю, що він подумав, типу, да, вгадав чи що. Ну, звісно, це ми, скоріше за все, змінимо, тому що, ну, слухайте, ну, якщо нам за троянців в Харфагені прилетіло, уявляєте, да? Кажу, що ви там, да, пропагандисти. Але дійсно ніхто, ну, бачите, як можна було літеру зіпсувати? Зіпсувати літеру. Москалі. Ужас. Тепер все, тепер дитячий мюзикл, да, ну таке все. Ну, «Давангурт без обмежень» змушений букву заміняти свій логотип на писання, бо там буква «З» була. А, ну от. Наприклад. Це багато у кого така проблема, я вам скажу, бо в чому виновата буква «З» чи буква «В», наприклад, але, ну, вибачте. Да, цікаво. Ну, я потім вас ще обов'язково, мені просто цікаво ваші оцінки там по взагалі, по театру, по взагалі, що з українською культурою буде далі відбуватися. Ну, просто вже давайте, от зараз ще одне питання про ваш театр. Дуже цікаво, нагадайте, будь ласка, ви ж у нас державний чи ви муніципальний театр? Муніципальний. Тобто, ну, ви підлягаєте КМДА? КМДА, так. Ага, я зрозумів. Мені просто цікаво, ну, я пам'ятаю, як пан Ткаченко, наприклад, у нас казав, що у нас денег на культуру нет. На кіно у нас денег нет, там на то нет, ні. От мені просто цікаво з точки зору бюджету, наскільки велика проблема стала війна. Тобто, ну, грубо кажучи, вас урізали, чи що відбувається з тим? Ну, ви кажіть, що хочете, я ж ні... Ні, звісно. Ні, я кажу, як є. На початку повномасштабного вторгнення у нас урізали зарплатний фонд дуже суттєво, 60%. Ну, логічно. І залишили 40. Це була проблема, тому що людей залишилось стільки, а грошей зовсім мало. А потім десь на початку вересня, мабуть, так, спочатку з 1 вересня чи з 1 жовтня, я от не пам'ятаю точно, 22-го року, повернули це фінансування на той рівень довоєнний, який був. Але ж у нас є така ситуація, всі чомусь думають, що у нас фінансування театру йде 100% зарплатного фонду. А це не так, тому що ми... Щось ви розробляєте самі, грубо кажучи. У нас фінансується зарплатний фонд на 80%, наприклад, КМДА. Це вже непогано, я б сказав. Це для початку не так, непогано. 20% вже те, що ми заробили, і все решта, всі декорації, всі... Це вже ви самі. Це вже все самі від цих роблених коштів. Господарська вся частина, комунальні, це все. Всі ці діла. А будівля, вона вам належить, чи вона на балансі КМДА? Вона на балансі КМДА. А комуналку все одно ви маєте платити? Звісно. Ну, хоча, да, логічно, ви ж орендатор. Ну, комуналку платимо. Але ви ж муніципальне. А, ну, да, все одно. Ми все одно платимо комуналку, і раніше, якщо, наприклад, до повномасштабного вторгнення у нас була така можливість, як отримання капітальних видатків для ремонту, наприклад, це буде. То зараз, понятно, зараз цього нема. Ну, це заморожено і не може бути під час військового стану. І все своїми силами. Тому так воно трошки важкувати. Ну, а якісь рекламодавці зараз взагалі існують? От мені цікаво, які готові щось рекламувати під театр, в театрі, чи це зараз взагалі закрита тема? Ну, рекламодавці, ми співпрацюємо з електронною продажу квитків, да? А, ну це понятно. Це якби з платформами. Да, перша платформа, певний наш рекламодавець. Далі, ну, у нас є певні якісь компіляції або якісь такі... Колаборація з LiveCell у нас LiveCell була, до речі. LiveCell була, так, у нас була колаборація. Але це не прям не рекламодавець, на жаль, у них немає таких бюджетів. Там, скоріше, бартер, вони нам своїх підписників, ми їм теж, типу, свій контент підписник. Але цікавий проєкт був дитячий з п'єсами, прям ще й влітку, коли нічого не було. Ця платформа Dramax, здається, де вистави... До речі, так, є стрімінгова платформа, як Netflix, тільки для театру. Ну, умовно, як Netflix. Він називається Dramax, і там є вибір щось з 90 країн, там майже 140 вистав різних, і люди прям підписуються, дивляться. І дивляться в онлайні, типу, виставу. Так, да, і декілька київських і українських театрів доступні, і дитячих, і Львівський театр «Ляльок» точно, і ми, здається, що Франківський. Ну, підтягуються по і наш Івана Франка здесь. Ну, коротше, ще декілька українських. Ну, не буду брехати, але, ну, українських театрів можна знайти онлайн, подивитися, наприклад, ці вистави, якщо для тих, хто не в Києві, наприклад, або не цікаво. В країні. Ніколи б не подумав, що можна театр по телевізору смотрити. От є така, ну, є така за прикол? Ну, може бути. Ні. З іншого боку, якщо ти не можеш прийти, то чому б ні? Я от вас, якщо можна, ще трошки попитаю, просто, скажімо так, з вашої точки зору, що відбувається в театральній сфері взагалі, в цілому. От ми з вами згадували, ну, типа жартома, але насправді ніфіга не жартома. Мене це дико вибішувало завжди, але з 14-го року особливо, коли в центрі Києва знаходиться театр русской драми. Ще й враховуючи, ну, скажімо так, персону людини, яка очолювала цей театр, господина Різніковича,
який я досі жалкую, що він, на жаль, я так розумію, він вже не в Україні, він, здається, в Лондоні, чи де він там перебуває. Да? Хоча я вважаю, що ця людина мала би бути, ну, що не менше засуджена, я не знаю, може судово, не судово, але, ну, я дуже багато знаю про цю людину. І як... Коротше, ця людина була одним з головних, по суті, таких просувачів руского міра в центрі Києва. Тепер він не руської драми і так далі. Що взагалі відбувається? Але я ніколи не забуду оце, коли ти проходиш там, ну, от, ну, я не знаю, ці от п'єси, які, по-перше, не міняються, по-друге, там, ну, Островський, там, і думаєш, господи, ну, я нічого в театрі не розумію, невже нічого цікавого не відбувається взагалі в світі? Коротше, скажіть, будь ласка, що відбувається з тим, з якоюсь диверсифікацією, це по-перше, і взагалі, що з театральною сферою, от в цьому сенсі, що дуже різні люди були у нас в театрах, звісно, один пан Остап Ступка, чувати. Коротше, вам слово. Ну, у нас зараз є масштабне і повне, як би так сказати, розуміння тепер, хто ми і що ми. По театрах це пішло, повна... А раніше не було? Ну, знаєте, як було? Була українізація, тобто виставиш ти українську мову, звісно, державну, все. Але були заховані багато п'єс російських авторів. Вони були так сховані, або не сховані, або це. Ну, якось іде п'єса, ну, так ми ж переклали, ну, переклали. Ну, а що ні? А що мішає? Та нічого не мішає. Ну, ніхто не каже, ну, і ладно. Ой, окей, да, ну, і хай буде. І так воно якось котилося. Зараз, я бачу, масово почалися дерусифікація повна. Ну, багато, ну, по Києву, да, взагалі по Україні в цілому. Тобто викидають просто російські? Просто викидають, навіть нема ніяких розмов. Касова ця вистава, не касова. Ну, багато з директорів, хто якби знаходиться в адекваті, то він це робить і викидує ці п'єси, ну, ці постановки, тому що, ну, ну, як це? Воно на голову не налазить. Ну, тому що, я а от, наприклад, про що йде мова? От касові, це що мається на увазі? Ну, ні гроза ж Островського. Ні, ну, ні гроза Островського, ну, наприклад, ну, десь були популярні, і є популярні, мабуть, я не знаю, були такі п'єси, господи боже мій, якісь... Не хочеться так по назвам йти. Ну, всякі такі, ну, з російської драми, ну, русської драми, так назване. Безпридання, це що? Депо Сєверне. Ні, сучасних драмсушів, по-перше. Ну, наприклад. Депо Сєверне, господи, навіть не пам'ятаю, депо хто це написав. Сєверне. Там, ну... Так, ви знаєте, багато, просто є багато таких вистав, які просто ми ніколи на те не звертали уваги. Угу. І, ну, якби я ніколи не був цільовим глядачем цих вистав. Тому, коли вони зникли, я якось так і не відслідкував, тільки перехрестився, думаю, ну, слава Богу. А якби є глядачі... От, а до речі, наприклад, «Вишневий сад», «Без вини винні». Конечно. І, наприклад, в «Тюгу» це неймовірні вистави були. Настільки зроблені майстерно, красиво, з точки зору сценографії, акторських гри. Вони були перекладені дуже давно. Але, ну, це як був Чехов, так і залишився, і зараз вже в них немає теж. Так, Чехова зняли. Чехова, ну, а це було дві, ну, правда, чесно, там, це коли було, вони багато-багато років йдуть, але це неймовірні вистави. Але починають за те ставити, Підмогильного теж вони ставили, так? Ставили, вони, да, багато яких зараз цікавих. Ну, зараз українських авторів, да, дитячих познаходили, да, класних. Ми, да, зараз вони повідкривалися, да, ці, ну, почали, вийшли на поверхню ці українські автори, які раніше були, звісно, зрозуміло, під яким тиском, а зараз вони повиходили, і можна почитати, подивитися, вибрати для себе щось дійсно цікаве і таке захоплююче, що можна поставити і реалізувати. Для глядачу буде цікаво, тому що вони про це, мабуть, ніколи, ну, багато хто глядача не чув про ці п'єси або про цю драматургію взагалі. А ти бац, і, ну, такі є приклади. Просто коли відбувається ця дерусифікація, тобто, знаєте, як? Я б сказав, що це відбувалося така, ну, це таке став повномасштабне вторгнення, стало таким, якби, каталізатором цих питань. Тобто, хто був латентним, скажімо так, любителем руського міра, він якби так, хоп, і вже, ну, діватися нема коли, то він перекинувся на руський мір і каже, ні, треба все так от, треба ставляти, куди ж ми. А хто був, якби, з неопреділившихся, то теж, якби, почали вибирати сторону, бо раніше якось так, ну, балансували. Ми і тут, і там, і тут, і там. А зараз треба, ну, якби, приймати якісь рішення. От я взагалі тоді спитаю вас, от я не знаю, ви, напевно, чули, величезна, ну, неприємна, гидотна ситуація, ну, це не зовсім по театру, це, звісно, навколо нашої консерваторії, але це просто як підхід. Де от іде війна між великою частиною колективу, і багато хто з них навіть звільнився на знак протесту, що вона досі носить ім'я Чайковського.
Ну і там же ж куча звучить, чому тут Чайковський, при чому тут Чайковський, це ж старий композитор, вже не розкажуть, що він взагалі українець, ну такі теж знаходяться, повірте. Там, звісно, в цьому є абсолютно конкретні фінансові причини, бо наша Київська консерваторія просто-напросто не хоче припинити заробляти гроші на китайцях, ну то окрема історія. Але мені просто цікаво, от, взагалі, от, конкретно, от уявіть собі, закінчиться війна, проходить там 3-4-5 років, Чехов, це ж великий драматург, там ще якийсь, от треба це повертати чи не треба? І якісь там великі російські, ну там були ж великі російські драматурги, понятно, зараз ми їх всіх викинемо. А через 10 років, от треба їх повертати, для того, чи не щоб, треба? Для того, щоб що? О, я не знаю, я вважаю, що ні, але раптом може... Треба просто баран, більше читати. Да. Ну, може це і великі драматурги, але мені здається, така да, кількість великих драматургів в інших країнах, ну... Які ми не відкрили для себе ще. Багато, проблема, є, багато. Да? Я просто треба дивитися, так, треба дивитися, переклади цікаві. Мову англійську знати. Давайте цього розпочнемо. Давайте зараз хочемо зустріти. Та ну є і перекладні автори, господи. Ну, тобто, ну якось ж познаходили всі Макдонаха і ставлять у нас його всюди. І Іпсена знайшли, да, теж якось. Ну, прийшло 150 років, так? Знайшли, і те, і те. І не треба, наприклад, брати, ну, російська драма, так звана, да? Тобто, вона коренем своїм йде з британською, ну, так звана нова драма, да? Тип театру, який піднімає найважчі питання. Дуже часто ці п'єси, вони про дно суспільства. От ця ж Кіцюня, про яку ми казали, це ж з острова, господі, ну, коротше, да, там? Капітан з острова Інішморк. Да, Може бути. От, ну, тобто, там піднімаються теми. Дуже часто, коли нова драма взагалі виникла, це були теми про шахтарів, про прям дуже неблагополучні райони Британії, всього такого іншого. Соціально, так. І от нова драма руська, вона про це ж. Вони тим теж постійно бухають, якогось б'ють. Ну, на жаль, у них це в усіх шарах суспільства. Але, ну, от, і якщо навіть хочеться от такого, типу, грізюки якоїсь, пожалуйста, і такого навіть добра повно. Якихось красивих, великих п'єс серйозних, теж. Ну, теж весь ви... світ цим повниться. Ну, я вважаю, що категорично ні. Просто давайте... І, наскільки можна все одне те саме ставити? Це вже трошки на підтас. Ну, типа, коли ти такий 38-й вишньовий сад. Скільки можна вже? Хіба ні? 125-й дядя Вані. Да. Я просто не можу навіть уявити, що може людину змусити на це піти зараз. Це, от, до речі, ще одне питання задам постійно всім людям мистецтва, задаю його з різних сфер. Але от, як вам тут взагалі, от, як нам ставитись до таких... як би так сказати, граничних фігур, от типу Гоголя. Тобто це людина ж явно, з одного боку, це ж очевидно українець і так далі. З іншого боку, це людина писала українською, потім перекладала російською, ну, тобто по великому рахунку. Знову ж таки, для нас там це людина-автор там «Вечерів на хуторі Близдіканьки», але якщо ви спитаєте про Гоголя в світі, ви, звісно, буду знати по петербурзьких розказах, по там «Мертвих душах» і так далі. Тобто це, кажу, що це русський писатель. От як нам ставитись до таких граничних людей, чи варто за них битися, бо це ж теж у нас іде дискусія, от чому ми москалям віддаємо наших авторів. Я, наприклад, вважаю, що треба, щоб мій пам'ятник став тільки в Миргороді. І все, де він народився. Це моя особиста точка зору. Тому що ця людина якраз показала дуже поганий приклад. Тобто вона стала одним з ендорсерів імперського проєкту. Вона взяла і свій талант, геніальність принесла в дар цим ублюдкам. І писала ще й російською мовою. А може ні, може треба навпаки боротися. От як там, де там, якому Нью-Йоркському музею визнали, що, боже, хто з наших художників... Ну, модерністи початку 20-го століття, да. Що, типу, вони не росіяни, а українці. От, раптом згадали, що Малевич був не русський, там, і так далі. От, ні, ну тут, дивіться, художники, вони ідентифікували себе як українці, там все нормально. Хорошо, а Гоголь? От як я намію його сприймати? Це хто? І знову ж таки, з точки зору театрів. Купа ж у нас постановок по ньому. От ставити його чи не ставити? Ну, зараз так бачу, Гоголя теж обходять. Ну, от власне. Обходять. Але ж ти український, типу, письменник? Чи не український? От як до нього ставитись? Вас як драматурга питаю. У мене дуже конкретна думка на цей рахунок. Прошу. І насправді це одна з причин, чому наша Енеїда виглядає так, як виглядає. Тому що наша Енеїда, ну якщо ви згадаєте, то найбільше згадуваний образ Енеїди – це або малюнки Базилевича, ці ну, відомі, да? Звичайно, або це мультик Енеїда і всі. І зазвичай Енеїду часто ставлять. І це будуть якісь не якісь шаровари, не шаровари, але там щось українське. А ми обрали оцей грецький такий трагічний, епічний варіант. А обрали чому? Тому що є так звана постколоніальна теорія, теорія саме культурна, яка говорить про те, що
коли Росія доведено, що Росія це імперія і колонізаторська, да, в колоніях потім сама гегемон, держава, гегемон починає пригнічувати і так, типу, знаєте, спрощувати місцеву культуру. Ну, звісно, глибоко з нею робити. Глибоко. Запобігати модернізації, робити максимально примітивно, тобто, типу, от шаровари і віночок. Да. І вареник побольше. І якщо це відбувається достатньо довго, то місцеві і автори, і всі інші, вони починають підхоплювати цю історію, тому що якщо немає змоги боротися, ти починаєш використовувати. Це може подивитися, наприклад, індіанці, да? Ну, корінне населення Америки, які, ну, все відпало, все, що їм залишилося, індійські казино і ходити в... Да, ну, і насправді, якщо б вони розвивалися самі по собі, скоріше за все, ну, вони б також модернізувалися, як всі інші. І от ну, у мене враження, що якщо ми візьмемо Гоголя, то він повністю відповідає цьому колонізованому імперському, нібито українцю. І я не думаю, що його треба забути і там канцельнути, але чи треба далі ставити вечори на хуторі Близдиканьки, які роблять, ну, які у що перетворюють українську, вони якщо представляють, да? Такі стереотипи найбільш тупі, от кожні, значить, красива жіночка. Так, коли жіночка... ти Куліша читаєш, або не чув Левицького, це не виглядає, як вишурина. А тут, ну... Тупий казак, який сильний, але жере вареники, какая-то похотлива, значить, самиця. Солоха, да. Да, ну, вот, тупой і сильний дебіл, короче, какой-то вакул. Ну, це ужасно. Це жахливо. І все правда. Це, при цьому, значить, хтонічна хтонь у вигляді чортів, значить. Ну, це ще ок. Вот. Ну, але прокляття зняти можна тільки аж імперськими черевичками. Дрісті. А, кстати, да. Ну, насправді. А другому ніяк. І вони ходять і прям класно. Кланяються ці імператриці там, і все таке інше. Тобто, але це нібито, знаєте, як другий шар думки. Тому що перше, що тобі спаде на думку, вау, Котляревський, наприклад, да? Ну, це стовп української культури в форматі того, що він написав взагалі цю пародію на Енеїду українською мовою. Ні, це блискуче. Це цікавий факт, вибачте. Насправді, не він це придумав. Це була мода на той момент в Європі. Писати пародії на Енеїду. Є така британська, є така французька, це, до речі, є така російська. Ну, у них так модно. Ну, це стало а модно. Російську писав. Оце треба знайти, чесно. Я, чесно кажучи, не полізла перевіряти. Перше, і Котляревський був не першим. Але це була відповідь. Він же видав спочатку в журналі першу цю пісню. І по факту, да, ну, це пародійна історія, в якій він, ну, але він фактично закріпив. Але в оригіналі як там знімали російською мовою? Російською мовою, так. Да? І він це закріпив. І круто, що ми взагалі маємо документальне свідчення того, що існувала українська мова як така. Але з іншого боку, якщо ми подивимося, як там ці троянці, коли їх починають у вигляді українців розглядати, там воно таке трошки теж, ну, знову ж таки, примітивізація місцевої культури, ну, яка освіченим... А він, вибачте, будь ласка, русський офіцер. Да? І насправді, ну, саме тому нас, ми так сильно повернули Вергілія, тому що епічна, героїчна містика і шлях героя – круто. Мова українська як така – круто, але от повертатися знову ж таки в Базилевича і в ці мультики, от зараз вже не на часі, да? Хочеться модернізації, бо застрягати в тому, що от Україна, вона у нас така, ну це ж не так. Це стереотипність. Вона, ми Україна 21-го століття, ми можемо бути будь-якими насправді, правда? Ну, це як кажуть, що коли ви там створюєте, точніше, мова та вона жива, да, ми можемо в ефірі розмовляти, ми можемо, не знаю, займатися сексом мовою, ну, розмовляючи українською мовою, можемо сваритися, можемо робити стендап, да? А є якась все ще кількість людей, яка, знаєте, українська – це такий стовп нації, не можна. Українці не матюкаються. Матюкаються. Ой-ой-ой, це болюче питання. Ой, Боже, я ж в дитячому театрі працюю. Господи, так я сказала. Ну, в общем, і, ну, тут питання, я думаю, що от ми поставили, тому що я все-таки, ну, ми бачимо в цьому надбання українське, але дедалі, ну, треба теж, треба просто досліджувати українську літературу також. Да, треба на це звертати увагу. Слава Богу, Лесі Українку у нас, але теж всі, всі Лесі Українки, що, одна лісова пісня, ну, лісова, наприклад. Пісня, да, зразу сходу. А там, извините, ну, там вибір величезний. А, до речі, хотів спитати, що у нас з українською драматургією сучасною? Наскільки ми пишемо, у нас пишуться хороші п'єси сучасні, бо зараз такі події, що про це можна стільки писати п'єс, що я не знаю, на голову не налізе, скільки всього кожен день відбувається, про що там
тим європейцям нещасним, які там висмоктують, про що п'єсу написати, то тут, вибачте, будь ласка, реально трагедії Софокла дихаєте. Це я зараз без тіні, до речі, посмішки кажу. Бо в Україні зараз, ну, я не знаю, скільки центр історії зараз в Україні. Так от, власне, от мені це дуже цікаво. Ну, пишеться, я, наскільки я знаю, пишеться багато сучасних зараз драматургії, ну, драматургії, але вона краще зараз заходить, мабуть, у Європі, тому що для нас це ще болюча, досить болюча тема. Тобто про війну не можна зараз грати? Ні, можна, але ну, зараз важко це людям, важко. Все воно ще дуже болить. В Європі, я знаю, дуже багато прикладів, написали, поїхали в Європі, там на руках носять, тому що ну, для них це не, ну, не болюче, тому що це не на їх території, це не їх народ. Вони просто якби, ну, вони просто це переживають. Так, вони просто переживають, вони там дають допомогу і так далі. У нас, коли про це починається, ну, якась, навіть якщо фільм ти дивишся, або серіал там, або дивишся виставу драматургічну, це важко. Це важко, бо рани дуже свіжі, вони не затягнулися, і це продовжується, от ми з вами. Кожен день нові. Кожен день нові, і про це дуже важко зараз рефлексувати на цю тему. Мені здається. Тобто повинно пройти. Тобто зараз я це великою літературою, хочете сказати, що вона з'явиться через 3-5 років після закінчення війни. Ну, може. Ну, мені так всі кажуть письменники, що почекайте. Там, якщо ви хочете ремарка зараз не буде. Ні, ремарка буде трошки пізніше. Ремарк може бути пізніше. Я просто про те, що зараз повинні драматурги писати, те, що вони відчувають. Але актуальним і заходити прямо класно це буде, я думаю, ну, після перемоги, тому що повинні пройти якийсь час, бо зараз це важко. Важке сприйняття глядача. Ну, це моя думка, я не знаю. А у нас, Ігор Сергійович, ви ж були, я поки що просто не була, Маріупольський театр, якому нема куди діватися, ми їх приютили. Маріупольський театр, так, ми з ними співпрацювали, співпрацюємо. Маріупольський театр авторської п'єси, він називається «Концепція», ми співпрацювали з ними, і вони, у них і була вистава про обличчя кольору війна. Да, обличчя кольору війна. Йо-моє, це прямо дрижаки по тілу. Маріупольський театр про це. Тільки думаєш, так? Да? Так. Да. Дивився... Вони там в тому самому театрі грали, от які розбомбили. Вони грали в багатьох там місцях, і в театрі в тому так само. І вони приїхали до Києва, вони грали, я дивився цю виставу в театрі на Подолі, на малій сцені зверху. І це було вражаюче, тому що усі ці актори, які приїхали з Маріуполя, вони всі це пережили. І тобто там майже, ну, там грати не потрібно. Вони просто згадують, як здається. І це така сильна річ, тому що я дивлюся, я не був в Маріуполі, але я дивлюся на те, що відбувається на сцені, і ну, це до глибини душі просто зашкрябує. І потім ми співпрацювали, вони у нас давали цю виставу на малій сцені, у нас в Київському театрі «Ляльок». І оце була така мощна штука, і вона до сих пір, я не знаю, вони, здається, показують цю виставу і надалі, але, ну, це може, мабуть, одне з найсильніших таких речей, які зайшли, але Маріуполь – це така взагалі окрема тема, да, мені здається, це взагалі так, ну, да. Така важкувата, дуже важка. І ці люди, і вони, я знаю, я бачив, що з ними було після вистави, як їх, ну, і трусило, як їм було не по собі, тому вони казали, що ми можемо грати рідко це. Кожен раз переживати це знову і знову і знову. І... Угу. Да. До речі, хотів вас питати, в принципі, таке загальне питання про майбутнє театру як такого, тому що, ну, от у мене постійно велике відчуття, коли я дивлюся на дітей зараз, та що дітей, господи, ну, я теж вже якби постійно до телефона лізу, але ну, я собі можу себе уявити іноді без нього. А умовно кажучи, коли ти дивишся на там людей, я вже не кажу там 8-10 років там дітей, але там тим, кому 20, ну вони якби вони в театр будуть ходити, тобто їм це буде цікаво з точки зору того, що це ж не свайпнеш, воно там типа не настільки там швидко. Це вже не те, що кліпове мислення, як це називається. Свайпове мислення за один там типу. Хороший термін. Тобто вони будуть взагалі, то це буде комусь треба? Чи це теж буде таке хай мистецтво, яке там, типу, для тих, хто хоче, розуміє, ну як там з бароковою музикою, умовно кажучи, чи як? Якщо театри будуть розуміти сьогодення і робити все задля того, щоб завлікати дітей, нове покоління, але не опускатися до того рівня свайпа, а якось ловити баланс. Це наша робота взагалі-то. Щоб це було високий малокультурний рівень, і щоб це було цікаво дітям, наприклад. Тобто це треба вилавлювати правильну драматургію.
А у вас дозволено дітям на під час, господи, будь-якої імпрези і користуватися телефоном? От, наприклад. У нас нема ніяких заборон по користуванню мобільним телефоном. Ну, взагалі, у нас є навпаки, у нас є запис, нас артист записав, що користуйтесь, будь ласка, мобільними телефонами. Тільки вам книзук та спалах. Ну, логічно. Фотографуйте. Є QR-коди у нас на сидіннях перед кожним глядачем. Не риються в телефонах, ні, під час? Ні, не риються. Ми часто дивимося з балкона, ну, з такого, і дуже легко побачити, коли риються. Навіть батьки. Навіть іде якийсь там, ну, котик і півник для маленьких, так? Що у нас ще 3+? Там, Соломіний бачок зараз. Так, Соломіний бачок, Васик Телесик. Гусили, ну, все одно є хтось з батьків, хто там, ну, понятно, так? Да? Ні, батьки та ладно, це ще півбіди. Діти – ні! Ви собі не уявляєте. Тобто подобається вони? Подобається. Віддалення та кліпове мишлення. Вони розмовляють з акторами, вони вірять, що лялька – це… Жива, якщо коли ми грали на виїзді, у нас фотки досі є. Іде актор з лялькою, а дитина, от стоїть Юрій Фарафонов, наш провідний майстер сцени, тримає ляльку дракона з вистави «Кіт у чоботі». А він дивиться на ляльку, так? Да? І дитина… А, ні, не з драконом, з котом стоїть Хечиков. Хечиков з котом, а дівчинка в неї лялька з собою. І вона: «Котику, подружися, це моя пот». Вообще, нормально, що там батьки є. Стільки, це захват, кожен раз ти заходиш, і, чесно кажучи, мені досі не набридло. Як вони ахають, вони відповідають, вони… Діти там, ніколи не мають набридати, в принципі. Дитяча вистава, єдине, що дитяча вистава – це 35-40 хвилин, не більше. Так, для концентрації. І їм вистачає цього, і просто, ну, діти в захваті. Їм дуже це подобається. От, а коли в нас «Кіт у чоботях» або «Труфальдіна», і батьки сміються більше за дітей. Цікаво. Все нормально. Тобто ви думаєте, що з театром і з театром «Ляльок», і в принципі з дорослим театром все буде ок, ніколи він глядачі не втратить, і людство не втратить театр як вид мистецтва. Він вже стільки всього пережив, той театр. От я думаю, що перше йому… А інтернет пережив і соцмережі TikTok? Ну, інтернет і соцмережі TikTok – ні, але… От і я прошу. Але ми живемо в цей час, і ми бачимо… Ну, я глядаєш в залі. Я не кажу, що це великий процент. Я не кажу, що це багато дуже у нас киян, наприклад, або гостей столиці ходить до театру. Ні. Але якщо вони бачать, розумієте, оце свайпання, можливо, воно вбиває. Ми ж це ж бачили, от, наприклад, коли ми виїхали 2 квітня, було в метро «Героїв Дніпра», так, показували виставу. Значить, це діти вже не бачили з 24 лютого, у дітей нічого не було, окрім планшету або телефону. Телефона, да. І ми приїхали, жива вистава. Вона дуже проста, вона дуже елементарна, там 2 ляльки або 3, там, чи 5, я вже не пам'ятаю, і там все дуже просто, мишка ходить в гості, там, з англійською мовою якісь там якісь оці, є речення. І діти побросали все і так прилипли до того, що я бачу, що у них є голод, це спрага до того, до живого мистецтва. Хоча вистава, ну, якби на виїзді, такі кубики стоять в метро, ну, що це може бути? Просто для них це було оживлення неживого, це така гра. І вони цих завлек, ну, їх це було тупо, дуже цікаво, вони це все повідкладали, їх взагалі. І зараз те ж саме відбувається. Я просто розумію, це навіть, ви знаєте, ви праві, що, наприклад, от, театр «Ляльок», я думаю, тут, ну, діти, вони все-таки завжди легше якось на це диво вони підуть. А от дорослі, я просто розумієте, чого я боюся. Не подумайте, що я якийсь лудіт, який там кричить, що треба збивати телефони, але я просто дивлюся, коли люди залипають на рілсах всяких і на тіктоках, ну, ну, це як наркотик. Ну, тобто, очевидно, що це якась це ж ілюзія емоцій, що це ж не твої емоції. Ти проживаєш чужі, але при цьому це навіть не так, як в театрі, де хоча б там жива людина перед тобою. Це просто свайпаєш відосики і все. І я просто, мені здається, що воно вбиває просто навіть бажання людини щось цікаве шукати, окрім як сидіти в телефоні. Чи може я просто вже старий долбодятел і, типу, люблю поругатися на «а в моє время» там. Я згоден з вами на рахунок емоцій, але театр, похід театр, це повинен бути не тільки там просто за емоціями, це повинен бути ще й ритуал взагалі в цілому. Да? Тобто це запах театру, це, як не крути, буфет, якщо ми кажемо про дорослих. Це я пожартував про буфет. Ні, ну взагалі я кажу про дорослих. Да? Це якийсь певний ритуал, коли людина збирається і їде до театру. А от для чого вона йде в театр зараз? Раніше це єдина була розвага. Зараз є кіно, то. Що вона в театрі хоче знайти? Емоцію? Чесно, більшість людей, ті, які ходять в театр рідко, раз на 3 роки, на 5, акультуриться. Это как? Неважливо, на що ти сходив, але ти сходив. Відчувати себе розумніше. Какой я умний, я сказав, театр. Відчувати себе розумніше. Ой, господи. Слухайте, ну це ж нормально, якщо немає
Це театр, бібліотека. Це театр же теж розвага, насправді. Ясно. Тебе в театрі може бути не така вже глибокодумна якась п'єса, може бути, звичайно, комедія, романтична комедія. На комедії ходять все одно більше. Угу. Тобто, насправді, це така ж розвага. Але я був в театрі. Да, але от відчуття, що ти Театр це високе мистецтво. Високе мистецтво. Хоча при цьому це так само цікаво, особливо, якщо це комедії, мюзикли і гарно зроблення. У нас круто. Є в Україні непогані дуже речі. Про британський театр я взагалі мовчу, да? Це не менш цікаво, ніж сходити в кіно. Ну, єдине, що попкорн не можна їсти, це недоліки. І слава тобі, театр. Господи. Як же я ненавиджу попкорн. Я дуже люблю попкорн. Ні, я маю на увазі, коли ти сидиш, навіть такі, я чому в кінотеатрі стараюся менше ходити. Хороше кіно. Ззаду думаєш, да твою ж ти. Дайте подивитися. Ні, ну в театрі це було б неможливо, тому що в театрі, особливо, якщо плюс-мінус щось серйозне, звісно, люди страшно можуть заважати. І то беруть люди. Ці і шоружять, і щось. А, да? А півко? Ну, так, ось. Ні, конфетка була. Будеш? Такий, ну, а культурюватися, так і культурюватися. Чи хоч, щоб усік не відкривати, там, щас саблі, да? По-гусарськи, так. Але хороша новина в тому, що, ну, по-перше, це дійсно о культурі, як і хороше кіно, до речі. Да? Mm-hmm. А так само поганий театр може не культурювати ніфіга, ну тому що він, ну, а чим він відрізняється від просто поганої там комедії, наприклад? Та нічим, ну, крім того, що це живі люди. Але таке, ну, це теж мистецтво, це потрібно, цікаво подивитися, ну, на акторів, там, тим більше, що воно кожен раз нове. Але люди, які потрапляють в театр і бачать щось хороше, не змінюють свою думку. Ну, вони просто виявляється, що є і такий вид розваг. Є така легенда, я не пам'ятаю, де я вичитав, розповім про театр, колись мені хтось розповідав. Значить, що планували якийсь грабіжник, планував пограбування банку. І він чекав, чи інкасатора, чи когось там, хто під'їде. Він чекав, і тут театр, ну, поряд такий від. Ну, він думає, ну, там у мене години дві чи три, піду я до театру, подивлюсь, там щось дивали. Він пішов до театру, що якусь подивився виставу, я не знаю яку. І в той день пограбування не сталося. Ми не знаємо, було чи пограбування завтра, чи було воно через тиждень, чи може він взагалі пішов з цієї дороги, або що. Але в той день театр щось змінив в ньому, і він не пішов далі на діло. Тобто, це така, знаєте, це притча або легенда, але хочеться в те вірити, тому що як певна магія театру, давайте назовемо її так. Да. Це точно. Щоб наших багато політичних діячів тоді треба в театр було зводити. Не факт, що вони щось би змінили, але, напевно, би хоча б одно крісельце вони б звідти увели. Ладно, менше. У нас міцно прикручені до підлоги крісла. Запрошуємо всіх народних депутатів, міністрів, будь ласка, приходьте до нас з дітьми. Дякую вам дуже за розмову, дякую, що знайшли час. Це була пані Веста Гунченко, керівниця, так, я зараз правильно скажу, літературно-драматургічного, пробачте, департаменту, я зараз скажу, да, Київського театру «Льок», і пан Ігор Гули, який є керівником, директором і художнім керівником цього театру. Ходіть в театри, друзі, це хорошо, правда. До зустрічі. Дякуємо.